підприємці сміли відстоювали своє право на працю на Майдані в Києві. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова спілки підприємців міста Олександр Ніколаєв. Податковий майдан «Сейфоп» розпочався 3 листопада. Ця акція протестів проти запровадження касових апаратів та тотального введення бухгалтерського обліку з усіма первинними документами для всіх видів діяльності і груп. Такі новації у лапках, переконані представники мікробізнесу, знищать багатьох підприємців України. Їх планують запровадити з 1 січня 2021 року. Тому на майдан до Верховної Ради України з'їхалося біля 5 тисяч підприємців з усіх куточків країни, пише смілянський бізнесмен. Було дуже галасливо і, головне, ми привернули увагу наших депутатів. Вони зібрались на екстрену нараду в спікера Разумкова, по результатам якої депутати різних фракцій вийшли до мітингарів і пообіцяли, що ці нововведення відтермінують на рік до 1 січня 2022 року, а впродовж цього часу знайдуть компромісні варіанти цих законів. Це не кінцева перемога, але ця акція показала, що разом ми велика сила, пише Олександр Ніколаєв. І тому всім дякуємо, хто безпосередньо взяв участь в акції та допомагав фінансово. Також паралельно із підприємцями на мітинг вкотре вийшли і євробляхери. Власники автомобілів з іноземною реєстрацією вимагали переглянути процедуру оподаткування, а точніше, щоб вартість розмитнення не перевищувала 35% від загальної вартості автомобіля. Крім цього, люди вимагали від народних депутатів проголосувати за законопроєкт номер 3704, який має спростити легалізацію транспортних засобів з іноземною реєстрацією. У цьому мітингу теж брали активну участь сміляни.